Мої шанування усім, хто у цій порі приєднався до глядацької аудиторії телеканалу «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині говоримо про те, чи правильно паркуються водії у нашому місті, що їм заважає дотримуватись правил дорожнього руху, невміння, незнання чи небажання дотримуватись отих правил дорожнього руху. А можливо, безкарність за ті порушення. Обласний центр часто, особливо в центрі, перепрошую за тавтологію, нагадує суцільну парковку. Вимушено чи за звичкою наші водії ставлять свої автівки не у встановленому місці. Для того, аби більш яскравішою була сьогоднішня наша тема, зрозуміла для глядача, прошу режисера показати перший сюжет, а далі ми продовжимо розмову і дискусію у студії, і сподіваюся, дискусію з нашими глядачами. Відсутність паркомістя, камінь спотикання. В обласному центрі активно ведеться будівництво і житлових будинків, і торговельних центрів. Та при зведенні об'єкту власники та забудовники зовсім не дбають про створення місць для паркування. Отож, водії паркуються там, де часто це робити заборонено. Серед білого дня у центрі Хмельницького яблуку ніде впасти. І це в основному не через залюднені вулиці, а велику кількість автомобілів та відсутність місць для паркування. Наприклад, нещодавно на Кам'янецькій відкрився новий торговельний комплекс «Квартал», але без місць для паркування. Через це малолюдна та майже завжди незавантажена вулиця Вайсера наразі переповнена. Цей торговий центр працює тут вже понад місяць. Саме він міг би стати вирішенням проблеми щодо паркування у центрі Хмельницького. Адже тут передбачено 200 паркомісць. Вони будуть розміщуватись на 3-му та 4-му поверхах. Та, як ви бачите, тут і досі йдуть ремонтні роботи. Чому ж це будівництво триває, якщо торговий центр вже місяць як працює, ми поцікавились в Держархбудінспекції. Там пояснили, об'єкт має кілька черг будівництва. Там є декілька земельних ділянок і об'єкт розбитий на будівництво окремими частинами, окремими комплексами. Тобто на кожну частинку видані містобудівні умови, обмежені були окремо, окремо розроблений проект і окремо на кожну частину набуто право на виконання будівельних робіт. На сьогоднішній день декілька частин вже прийнятих в експлуатації, решта ще добудовується. Оскільки автостоянка у торговельному центрі «Квартал» не працює, водії паркуються поряд, як заманеться. Незадоволені такою хаотичною стоянкою жителі Хмельницького. Не влаштовують. А чому і як можна повпливати на вирішення цієї проблеми? Стоянку зробити. Ну, потрібно думати торговому центру, я думаю, цю проблему вирішувати. Раніше такого не було. Машин повно і вже робляться затори. Магазини магазинами швидко займають місця, все, а парковки таке діло. Вкрай не подобається, але ми сподіваємося, що воно розрішиться за счет парковки. Я працюю в сфері обслуговування, кожен клієнт, коли приходить, він край возмущається тим, що він не може поставити тут машину, приходиться десь на окраїні ставити, сюди добиратися пішки. Керівництво торговельного центру запевняє, вже найближчим часом паркінг запрацює, що дозволить звільнити вулицю Вайсера від автомобілів. Паркінг розрахований, він йде в 3 рівнях, на 3 поверхах, і розрахований 50-60 машин на кожному поверсі. Плануємо на кінець слідуючого тижня. Це я беру з запасом, я думаю, що вийде і раніше, але якщо знову-таки не підведуть будівельники. Будь-які хмельничани зможуть користуватися. Ясно, що на ніч, звичайно, ні, тому що ми маємо національну відповідальність, буде охорона здійснюватись. Якщо на ніч, то це буде платно. Проблема з місцями для паркування в обласному центрі не нова. Аби вирішити її, місцева влада від забудовників вимагатиме забезпечення споруд паркінгами. Коли будуєш будинок, ти обов'язково маєш забезпечити необхідну кількість паркомісць для мешканців будинку, ну і для, скажімо так, і оточуючої території. Така сама вимога буде ставитися і вже ставиться перед комерційною забудовою торгового центру. Та поки що втілити це у життя у можновладців не вдалося, тоді коли у залюднених європейських містах цю проблему вдається вирішувати. До прикладу, у столиці Румунії Бухаресті встановили так званий смарт-паркінг. Найпростіший з них розрахований на 16 автівок на площі 6,5 на 5 метрів. А у сусідній Польщі припаркувати своє авто можна лише у визначеному для цього місці за відповідну суму. Поляки завжди кладуть талончик, де вказаний час стоянки і під лобове скло свого автомобіля. Це потрібно для працівників служби, котра перевіряє дотримання правил. Якщо талон буде відсутній, колеса транспортного засоба будуть заблоковані спеціальним пристроєм. В Україні загалом та у Хмельницькому, зокрема, поки що не знайшли дійсно дієвий алгоритм вирішення проблеми з паркуванням.
Отже, сьогодні в прямому ефірі говоримо про те, чи є вирішення проблеми паркування у Хмельницькому, що робить для цього поліція і яких кроків чекає від місцевої влади. 61 90 60 телефон прямого ефіру, впродовж нього ви його будете бачити на екранах. А я представляю сьогоднішніх наших гостей. Знайомтеся, Олег Анатолійович Роу, командир роти номер 4 батальйону управління патрульної поліції в місті Хмельницькому, департаменту патрульної поліції, лейтенант поліції, і Іван Іванович Остапішин, майор поліції, начальник сектору безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в місті Хмельницькому, цього ж департаменту патрульної поліції. Доброго здоров'я, шановні гості. Добрий. І, власне, я би хотіла, щоб ви все-таки почали з того невеличкого правового лікна. Де не можна категорично паркуватися в місті? Категорично не можна паркуватися в місті там, де це заборонено. Це є така проста, але правильна відповідь. Розділ 15 правил дорожнього руху визначає місця, де заборонено стоянка та зупинка транспортних засобів. Ви бачите, всі місця, в яких заборонено. Скажіть, будь ласка, а чи є з тих правил винятки і коли? Чи, до прикладу, от як в згаданому сюжеті, якщо немає місця для паркування, чи має той власник торгового центру чи то певного будинку звернутися для того, аби йому облаштували ту тимчасову парковку десь? Ну, на сьогоднішній день, коли будується те чи інше приміщення, якийсь торговельний центр, в обов'язковому порядку вони отримують від міської влади містобудівні умови. Архітектура видає містобудівні умови, в яких чітко повинно бути прописано, скільки паркомісць і з якої сторони торговельного центру він має, облаштувати ці паркувальні майданчики. Це обов'язково на сьогоднішній день. В нас в місті кількість транспорту дуже велика, тому відвідувачі тих торговельних центрів повинні бути більш-менш забезпечені цими паркомісцями. Скажіть, будь ласка, а чи мають якось бути означені місця для паркування автотранспорту? Обов'язково. Згідно правил дорожнього руху, на вуличній мережі встановлюються відповідні дорожні знаки. Це дорожні знаки 5.38 – місце стоянки, і дорожні знаки 5.39 – це зона стоянки транспортних засобів. В нас вони означені всюди чи ні? Чи маємо місця, де тих знаків бракує, а дозвіл на паркування є? На сьогоднішній день у нас таких місць паркування, які розташовані на проїзній частині, не за межами проїзної частини, я наголошую, а на проїзній частині немає. Договори, наскільки мені відомо, були, термін дії їх закінчився з управлінням транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради, і поновлені вони не були. У нас на сьогоднішній день визначено таких місць паркування 6 на вуличній мережі міста Хмельницького. Це, до них можна віднести вулицю Грушевського, ділянку вулиці Проскурівської навпроти ЦУМу, вулицю Соборну, Львівське шосе і проспект Миру. Це в нас є відповідні визначені місця, де було рішенням сесії міської ради визначено паркомісця на проїзній частині. Наголошую, не за межами проїзної частини, де облаштовано відповідні майданчики, а на проїзній частині. Но на теперішній час ніхто не заключив відповідного договору, і таких місць паркування в нас на території міста Хмельницького поки що немає. Тобто, Іван Іванович, чи правильно я розумію? Тобто, по суті, на сьогодні в цих місцях, де раніше було дозволено паркуватися, зараз паркуватися не можна, чи можна паркуватися? Ні, паркуватися можна. Тоді було здійснювалося паркування, і
Тобто тоді воно здійснювалося за певну плату, за так? За певну плату, так. Угу. Були встановлені паркомати, були встановлені інформаційні таблички тої організації чи того підприємства, яке використовувало цю територію, обслуговувало цю територію, і взималася відповідна плата за паркування. На сьогоднішній день в цих місцях парковка дозволена відповідно до тої дорожньої розмітки, яка нанесена на проїзній частині, і плата за це паркування не береться. Скажіть, будь ласка, а що можна зробити в такому випадку, як ми от побачили в сюжеті? Запруджена вулиця, зупинятися, здавалося б, не можна, паркуватися не можна. Наскільки серйозно додалося головного болю для представників поліції? Я би не сказав, що це головний біль, це наша робота. Ми змушені реагувати на всі порушення правил дорожнього руху і відсутність місць парковки, облаштованих відповідно торговельними закладами, не можуть бути підставами для звільнення водіїв-порушників від відповідальності. Тому все-таки необхідно дотримуватися в будь-якому випадку правил дорожнього руху і паркувати свої транспортні засоби там, де це не заборонено. Скажіть, будь ласка, як часто саме ці порушення фігурують у статистиці тих самих виписання штрафів і так далі? Я можу сказати, що в принципі, якщо порівняти ситуацію з груднем 2015-го, початком 2016 року, коли патрульна поліція тільки вийшла на дороги міста Хмельницького, звичайно, різниця є. Різниця є. На той час, на мою думку, був взагалі свого роду хаос відносно стоянки та зупинки транспортних засобів. На даний час ситуація в цілому покращилась. Тобто водії вже більш звертають увагу на відповідні дорожні знаки та намагаються все-таки паркувати транспортні засоби без порушень правил дорожнього руху. Але, однак, статистика все-таки не втішна. Фактично від початку роботи було винесено майже 3 тисячі, тобто 2724 постанови за неправильну стоянку та зупинку транспортних засобів. Скажіть, будь ласка, чи є управа на тих, хто, ставлячи автівку в невстановленому місці, створює ту аварійну ситуацію? Який це штраф, який це розмір? Це розмір мінімальний, максимальний? Ні. Який він, скажімо, в тій градації штраф? Значить, порушення правил зупинки і стоянки, що створюють перешкоду дорожньому руху або загрозу безпеці руху, передбачена відповідальність згідно частини 3 статті 122, штраф за таке порушення складає 510 гривень. Той час, як не звичайне порушення правил стоянки та зупинки, передбачено штраф згідно першої частини цієї ж статті в розмірі 255 гривень. Тобто за створення загрози безпеці руху фактично штраф вдвічі більше, ніж за звичайне неправильне паркування. Скажіть, будь ласка, чи може, скажімо, такий порушник прийти і не застати свого автомобіля на місці, де він його залишив? І в яких випадках? Звичайно, може. У випадку, коли от саме даний автомобіль перешкоджає дорожньому руху, тобто перешкоджає іншим учасникам дорожнього руху, не порушуючи правил дорожнього руху, здійснити об'їзд, випередження даного транспортного засобу, та також створює загрозу безпеці руху, такий транспортний засіб може бути поміщений на спеціальний майданчик, тобто шляхом евакуації його, і після того, як водій звернеться вже в управління патрульної поліції, стосовно нього буде складено постанову за частиною 3 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Після того, як він сплатить штраф, оплатить послуги евакуатора, він зможе отримати свій автомобіль назад. Тобто
Ну, залишати автомобілі в таких місцях дуже накладно. Скажіть, будь ласка, суми штрафів, скільки тоді обійдеться таке правопорушення, приблизно? Приблизно таке правопорушення, ну, середня вартість послуг евакуатора, наскільки мені відомо, близько 700 гривень, штраф 510 гривень, ну, це десь приблизно там 1200, більше 1200 гривень. Ну, здавалося б, мав би водій задумуватися. 61-90-60. Слухаємо вас. У нас є перший телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. В мене запитання таке. Чи думає хтось зробити якусь стоянку, щоб машини не стояли по старомісті вдоль базара? Так, що не можна пройти ні на базар, не скору визвати, не таксі визвати. І навіть дитині за ворота не можна вийти. Машини стоять в два ряда по всій вулиці. І от за всі стоянки балакають. А біля базара навіть ніхто не думає, як же ж нам живеться людям простим там. Дякую за питання. Хто може прокоментувати? На сьогоднішній день любі зміни в організації дорожнього руху у нас проводяться управлінням житлово-комунального господарства. В зв'язку з тим, що власником всієї вуличної мережі на території обласного центру є в нас управління житлово-комунального господарства, яке знаходиться за адресою Проскурівська 1. Наскільки мені відомо, по вулиці Староміській, в районі Вовчевого ринку, там з боку ринку облаштовані паркомісця, вони під кутом до проїзної частини визначені ці паркомісця, а з боку житлового масиву, там стоянка або зупинка не заборонена жодним дорожнім знаком. Необхідно буде виїхати на місце разом з представниками управління житлово-комунального господарства, вивчити ситуацію на сьогоднішній день, яка там є, і приймемо якесь відповідне рішення. Можливо, буде заборонена стоянка або зупинка з одного боку вулиці. Там облаштовано односторонній рух на сьогоднішній день. Якщо буде така необхідність, будемо потім вживати адекватних мір. Як часто поліції доводиться, ну, бачачи ситуацію в місті, звертатися особисто з пропозиціями до міської влади? Чи немає такої практики? Адже ви бачите найбільше у тих правопорушень і де об'єктивно, мабуть, водії порушують правила. Така практика існує, і ми постійно моніторимо організацію дорожнього руху в місті Хмельницькому, вносимо відповідні корективи в дислокацію технічних засобів регулювання дорожнього руху, до яких відносяться на сьогоднішній день це дорожні знаки, дорожня розмітка і так само світлофорні об'єкти. Якщо виникає необхідність в тому чи іншому місці, наприклад, заборонити зупинку або стоянку, або навпаки дозволити її, демонтувавши ці знаки, ми направляємо відповідну вимогу патрульної поліції на комунальне підприємство будівництва, ремонту, експлуатації доріг, яке знаходиться в нас за адресою Ярослава Мудрого, 5. На сьогоднішній день вони є балансоутримувачами всієї вуличної мережі. Тобто вони обслуговують як дорожне покриття, так і всі технічні засоби регулювання дорожнього руху на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що можна зробити в центральній частині міста, аби у тих чи то зумисних, чи то ненавмисних порушень правил паркування і зупинки не було? Чи це неможливо на сьогоднішній день? Необхідно виносити, будувати додаткові парковки і виносити їх за межі проїзної частини. Лише таким чином. Но якщо взяти на сьогоднішній день і промоніторити місце в центрі нашого обласного центру, де, як вибачаю, то таких місць навіть
ми і не побачимо на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, якщо от про нормативи, зрозуміло, що ті всі паркомісця, гаражі і так далі, вони мали би бути запроєктовані із новобудовою. Чи можемо ми говорити про те, що той головний біль поліції з порушниками паркування – це наслідок тієї хаотичної і неконтрольованої забудови мікрорайонів обласного центру? Коли архітектор підписує ті містобудівні умови і обмеження, не зважає на державні будівельні норми, адже в них прописано, скільки там тих паркомісць має бути, скільки має бути там місць для автомобілів, гостей і так далі. Все це ж прописано в законодавстві. І дають ті завідомо дозволи на початок будівництва, завідомо розуміючи, що землі для парковки чи стоянки біля цього об'єкту не буде. Ну, в цьому плані я з вами погоджуюсь. В попередньому сюжеті, до речі, наш міський голова це прокоментував і сказав, що в обов'язковому порядку, так воно і повинно бути згідно державних будівельних норм, в кожному дворі має бути обов'язково визначено спеціально відведені місця для парковки транспортних засобів, виходячи з кількості мешканців цього будинку, ну і гостей, які можуть приїжджати. Дякую вам за відповідь. 61-90-60. Слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго дня. Користуючи тим, що високі офіцери сидять у вас. Я Леонід Петрович, мене звати шофер. 60-го року. В Хмельницькому дуже, на мою думку, слабо проводиться робота з пішоходами. Ну, ніде ніяких об'яв. Якась би машина їхала, шановні, збирайтеся групками, переходьте дорогу, встановлено як місця. По одному може шнуркуватися, стоїть 150 машин, а вони собі помаленько йдуть де-небудь, особливо там, де школи і так далі. Якийсь треба в цьому порядку активніше працювати нашому, вашій службі. Таке в мене побажання вам. Дякую. Скажіть, будь ласка, ми, власне, маємо сюжет, зараз спробуємо його показати глядачам, як поліція працює з пішоходами, а я би все-таки хотіла почути від вас, доки ми технічно готуємо, для того, аби показати. Чи є в нас прецеденти, щоб і пішоходів теж карали за порушення правил дорожнього руху? Чи лише обходимося розмовами? Ні, зауваження дуже слушне. Проблема з пішоходами, звичайно, в місті є. Правило в тому, що екіпажі патрульної поліції для того, щоб проконтролювати всіх пішоходів, які переходять дорогу в невстановлених місцях, це нереально. Звичайно, ми реагуємо на найбільш проблемні місця, ми їх визначили і знаємо. Це і в районі Либідь-Плази, і вулиця Чорновола, перехрестя з Трудовою, це проспект Миру. Справа в тому, що в чому ситуація, я особисто свого досвіду можу сказати, що от даний дозвонювач, він також 60-го року народження, чомусь склалась така статистика, що от переходять дорогу в невстановленому місці, в основному люди пенсійного віку. І на зауваження щодо, що ви наражаєте себе на небезпеку, ви наражаєте на небезпеку водіїв транспортних засобів, які там, починаючи різко гальмувати, можуть допустити дорожньо-транспортну пригоду. Відповідь така, ну... Хлопче, що ти хочеш, я тут 40 років ходила. 40 років, от ви фактично дослівно передаєте їхні слова. І ходити буде. Тобто це більше, звичайно, передбачена відповідальність пішохода за перехід в невстановленому місці. Але навіть зважаючи на досить невеликі доходи наших пенсіонерів, доносити постанови на там, 51 гривню, витягувати з їхнього бюджету, з пенсії ці гроші, ну, по-людськи навіть якось не хочеться. Але ситуація є і
реагувати на неї ми змушені, наскільки ми це можемо своїми силами, які в нас є. Як це робиться, побачимо в сюжеті, далі продовжимо. Хмельницькі пішоходи часто густо нехтують правила дорожнього руху, кажуть правоохоронці. Серед тих, хто ігнорує зебри та світлофори, і школярі, і зовсім літні люди. Ось це знайоме усім місце поряд із міською лікарнею. Тут аж два пішохідних переходи. Та люди, аби скоротити шлях, прямують навпростець через проїжджу частину. Люди різного віку, є люди похилого віку, є молоді, ну молодіші, він ще перебіжить швиденько, а людина похилого віку, там вже реакція взагалі не така, як повинна бути, і знову ж таки, це дуже велика загроза. Таких місць, де саме пішоходи порушують правила, в обласному центрі чимало, кажуть патрульні. Практично на усіх проспектах є порушення такого типу. Ну, ось безпосередньо тут, на вулиці Шевченка, на проспекті Миру, біля філармонії на вулиці Каменецькій. Люди таким чином скорочують собі дистанцію, але про наслідки, можливо, не задумуються. Зазвичай порушників не штрафують, натомість поліціянти проводять профілактичні бесіди. Проходьте, будь ласка, проїжджу частину в встановленому місці. Зрозуміло? Це ваше життя. Відповіді дуже різні. Розпочинаючи з того, що я тут 10 років ходив і ходити буду, я кудись поспішаю. Буває таке, що тягнуть за собою дітей. Штраф мінімальний, фактично 51 гривня. Власне, підтвердження ваших слів. Скажіть, будь ласка, продовження. А чи можливо вирішити проблему із неправильним, незаконним паркуванням на тротуарах? У нас дуже часто можна побачити картину, і не лише в центральній частині міста, коли приїхав автомобіль, рефрижератор, розвантажуємо там кисломолочні продукти, фрукти, приїхали, привезли хліб, автомобіль став, перегородив тротуар, і ти змушений обходити його, і ще не знаєш, коли він рушить. Що можна в цьому випадку зробити? Ну, хочу одразу сказати, що легковим транспортним засобом, також мотоциклам, паркуватися на тротуарах дозволено. В тому випадку, коли для проходу пішоходів залишається не менше 2 метрів. У випадку, коли даний транспортний засіб повністю перешкоджає руху пішоходів, дуже часто це там молоді мами з колясками, такий транспортний засіб у випадку відсутності водія також може бути за відібрано пояснення від осіб, яким перешкоджає даний транспортний засіб, та може бути так само поміщений на спеціальний майданчик з всіма наслідками, які я перед цим говорив. Про які ми раніше говорили. Дякую за відповідь. 61 90 60. Слухаємо дозвонювача. Говоріть, будь ласка. Алло, здравствуйте. Доброго здоров'я. По поводу парковки машин на тротуарах. У нас на ЖД вокзалі є вже безплатна парковка для машин. І є розширена дорога. І з правої сторони, якщо їхати зі сторони Ракова, можна встановити машину, а зліва – ні. Так от водителі більшою частю ставлять машини на тротуарі. Стоїть знак 334 з додатковою надписью 722, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Но машини стоять. Неоднократно дзвонимо, жалуємося о том, що машини стоять, два-три ряда, ваші работники патрульної поліцейської вот этой служби не реагують. Сьогодні був точно такий же случай. Хоча є письменний ответ от вашого і Костенка, і заступника нашого Сімчишина, що під таким знаком на тротуарі машини стояти не повинні. Будьте добрі, зробіть щось, щоб люди, несмотря на те, що тротуар більше, ніж 2 метри, тут не петляли возле цих машин, і ніколи не приходилось би нам ругатися ще з патрульною службою. Тому що я ж, якщо я машині не мішаю, я ж не лежу на проїжджій часті, правильно? І машина мене не об'їжджає. Будьте добрі, зробіть щось тут у нас на ЖД вокзалі під домом Шевченка 60. Дякую за дзвінок. Чи можливо що зробити? Звичайно, можливо. І дякуємо за ще, напевно, вже повторне, я так розумію, звернення. Будемо вживати всіх можливих заходів для того, щоб на даній ділянці навести порядок і привести до
Олеже Анатолійовичу, можливо, Іван Іванович додасть, чи складно стягнути штраф з такого порушника? Чого? Чи, можливо, чогось бракує в вітчизняному законодавстві? Вітчизняному законодавстві нічого не бракує. На сплату штрафу порушнику надається 15 днів, 10 днів дається на його на оскарження даної постанови і 15 днів на сплату. Якщо на протязі 15 днів штраф не був сплачений, дана постанова передається до відповідного територіального органу Державної виконавчої служби і здійснюється стягнення штрафу в примусовому порядку, згідно закону України про виконавче провадження. Там є в державних виконавців є свої важелі впливу. І я вважаю, що є всі можливості для того, щоб штраф стягнути. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий день. Доброго здоров'я. У мене таке питання. Вас перед Шевченка і Горько. Це біля академії. Там на парах дорога реалізований пішохідний перехід. На одній стороні не намальований. Однак переходити дорогу. Я йду з двома дітьми, мені треба, щоб перейти дорогу, треба обійти. Піти направо, тоді піти прямо, тоді перейти знову направо і перейти так дорогу, щоб я могла піти до магазину. Це одне питання. І друге питання. Горького, та біля академії, де клуб, вертольот, ну тут постійно стоять машини з академії. Так ставлять, що навіть неможливо заїхати в наш двір. Це тут Горького 4, Горького 6. Отут так понаставляють цих машин, що неможливо заїхати нам в двір, де ми проживаємо. Щось там лишається з академії, не стільки кругом місця території, вони заставлять цю вулицю, що ні скоро не може під'їхати, ні ми своїми машинами в двір не можемо під'їхати. І нікому до цього діла нема. Так само ми стільки дзвонили, просили, ніхто не реагує ні на що. Я вам дуже вдячна. Вирішіть це питання. Дякую, шановні гості. Будь ласка. Абонент, яка телефонувала щойно в студію, вона трошки незрозуміло розтолкувала, що стосується пішохідного переходу. Це ми виїдемо туди на місце, переглянемо. І взагалі, якщо є така проблема, необхідно звертатися в управління житлово-комунального господарства. І будемо разом з їхніми представниками виїжджати і розглядати можливість облаштування пішохідного переходу в тому чи іншому місці. Іван Іванович, які мають бути кроки зроблені глядачкою? Вона має спочатку звернутися куди? В першу чергу. Звертається на адресу управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради до керівника. В письмовому вигляді має роз'яснити проблему. До керівник Чапайда Віктор Леонід, начальник управління житлово-комунального господарства. Знаходяться, я ще повторююсь, вони на Проскурівській 1. І якщо така необхідність виникає, виїжджає на місце представник від управління житлово-комунального господарства, хтось з нас виїжджає, і ми на місці визначаємося з необхідністю облаштування такого пішохідного переходу і взагалі, чи він там згідно державного стандарту має бути чи не має бути. Що стосується парковки по вулиці Горького, якщо мені не зміняє пам'ять, по вулиці Горького на ділянці між перехрестями з вулицею Шевченка та вулицею Проскурівською, згідно дислокації технічних засобів регулювання дорожнього руху, праворуч заборонено зупинку. Тобто з боку частного сектора, скажімо так, де приватні будинки розташовані, там заборонена зупинка. З боку академії прикордонних військ, там зупинку не заборонено. І так само, наскільки мені відомо, працівники цієї академії, вони паркуються на тротуарі, но
Там тротуар має досить такий широкий тротуар, і якщо вони паркуються на краю тротуару, то там більше ніж 2 метри для руху пішоходів. А разом з тим, якщо, до прикладу, людині заважає, не можуть в'їхати, перегородили в'їзд, який алгоритм дій мають бути людей? Адже трапляються різні ситуації, треба заїхати швидкій, треба заїхати пожежній машині. Телефонують на короткий номер з любого телефону 102. Кол-центр направляє найближчий екіпаж, який знаходиться в цьому квадраті. Приїжджає екіпаж патрульної поліції, розбирається на місці. Якщо дійсно є порушення, яке підпадає під статтю 122 частину 3, тобто порушення зупинки або стоянки, що перешкоджає руху оперативних служб, значно перешкоджає рух пішоходів та транспорту, вживаються міри до евакуації його на штрафмайданчик. Чи завжди треба дочікуватися поліціянтам власника автомобіля або ж водія? Ні, дочікуватися не обов'язково. Ми, звичайно, є таким каральним органом, що ми маємо бажання, щоб людина заплатила більше. Але дочікуватися обов'язку в нас немає. Ми при свідках оглядаємо даний транспортний засіб. Вони підписуються в актах огляду транспортного засобу, яким відмічаються всі наявні на той момент пошкодження транспортного засобу. І після того транспортний засіб здійснюється його примусова евакуація. Власне, буквально вчора, намагаючись викликала таксі, необхідно було з дитиною потрапити швидко в міську лікарню. Всю дорогу спілкувалася з водієм таксі, який розповідав, каже, знаєте, в вашому дворі паркуються так, що неможливо доїхати. І реально до мого під'їзду він доїхати так і не зміг. Що мають зробити мешканці будинку, бо зазвичай паркуються або ж гості того самого будинку, або ж сусіди, аби можна було якимось чином рухатися тим двором? Чи є якісь золоте правило, яке би могли запропонувати для вирішення таких проблем? Тому що, я думаю, до вас досить часто звертаються з такими проханнями або запитаннями. Так? Основне правило – це правило людяності і розуміння того, що автомобіль, який належить особі, він не єдиний, і іншим також потрібно буде проїхати. Тобто керуватися людяністю і здоровим глуздом, в першу чергу, звичайно. Є якісь правила паркування у дворах житлових будинків, що ті, які в компетенції поліції? Так, звичайно. Відповідно до правил дорожнього руху, дворова територія відноситься до житлової зони. А розділ 26 «Рух у житловій зоні» передбачає, що 26.2 пункт забороняється зупинка і стоянка, забороняється стоянка транспортних засобів в дворовій, в житловій зоні, якщо вертаємося до тої самої проблеми, поза спеціально відведеними місцями. Спеціально відведене місце – це той майданчик, який повинен бути облаштований. Який мав би бути запроектований і облаштований забудовником. Якщо такого майданчика нема, там ще є примітка, що також забороняється стоянка, якщо транспортний засіб значно перешкоджає руху пішоходів, а так само оперативних служб. Тобто це в нас йде поліція, пожежна охорона і швидка допомога, зазвичай. Тому якщо людина, водій транспортного засобу, в дворовій території кидає транспортний засіб будь-як і будь-де, що перешкоджає взагалі проїзду, то так само це є в компетенції нашої патрульної поліції. Паркування в дворі на короткий час та ночівля транспортного засобу під вікнами квартири регулюється одними і тими ж правилами чи ні? Так.
Так, це той самий 26-й розділ правил дорожнього руху. Забороняється стоянка в дворовій території поза спеціально відведеними місцями. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо додзвонювача. Говоріть, будь ласка. Алло, доброго дня вам. Доброго здоров'я. Шевченко, 48. Це проти фуршета, будинок п'ятиетажний. Во дворі весь наш двір займає служба СБУ. 8 годин заїжджають 7 автомобілів в двір і займають всю територію. Причина в чому? Зліва є зупинка їхня, але там сонце, а тут дерева, збираються хорошо автомобілі. На запитання до них, що ж ви ставите всі машини тут? А що, заборонено ставити? Ну, якби це була зупинка там годину-дві, а це 8 годин до 7 годин вечора, зайнята вся площа. Власники мають свої автомобілі. І поставити автомобіль нікуди, хіба що на дорогу. Дякую за запитання. Як розв'язати це питання? В них ні совісті, нічого немає. Можна поспілкуватися з ними? Будь ласка. Мабуть, абонент щось путає. Шевченка, 48, може інша адреса. Це ми говоримо по напроти центрального фуршету адреса. Центральний фуршет – це вулиця Свободи, вулиця Героїв Майдану, вулиця Проскурівська, але ніяк не Шевченка. Свободи 48, це мається на увазі Свободи 48. Адреса, шановні гості, ми з групою виїжджали, дивились, там справді є парковка, але парковка для автомобілів, ну, зрозуміло, тієї п'ятиповерхівки і дев'ятиповерхівки, яка знаходиться поруч. Так. Але жоден з людей, які ми були, виїжджали справді. На камеру говорити ніхто не хочеться, тому що СБУ в людей залишився, мабуть, страх. Разом з тим, звернення є, бачили особисто неодноразово, повністю заставлено чиїми автомобілями, ми не знаємо, бачимо. Чи до вас звертаються і чи можете ви оцей дзвінок прийняти як звернення до поліції? Звичайно, ми... І чи можете вплинути? Ну, перше, хочу сказати... Шановному дозвонюючу, що ну, в нас зараз вже не 38-й рік, і боятися КГБ чи СБУ не потрібно. Це служба, яка повинна працювати також на благо нашої держави і нашого міста. І в межах закону. І в межах закону, звичайно. Питання в тому, заставлений двір. От заставлений двір, нема де припаркувати автомобіль людям, які живуть в цьому будинку. От, ну, я так зрозумів дане звернення. Розумієте, встановити фактично, хто поставив автомобіль, чи це житель будинку, чи будь-яка особа, яка заїхала і пішла у фуршет, ну, грубо кажучи, чи працівник СБУ, ну, в цілому важко. І сказати, що на території двору мають право паркувати свої автомобілі тільки жителі будинку, ну, такого також немає. Якщо автомобіль, знову ж таки, не перешкоджає руху інших транспортних засобів та пішоходів, ну, якщо він розміщений на спеціальному майданчику, це взагалі дуже правильно. Якщо ж він не перешкоджає руху транспортних засобів і пішоходів, відповідно, його примусове вилучення на даний момент неможливо, тому що це є обов'язковою умовою для того, щоб транспортний засіб можна було евакуювати, навіть без відома, ну, без участі власника на той момент автомобіля. Тому, ну, сказати, що ми повинні, патрульна поліція, виїхати і вигнати всі автомобілі СБУ і сказати, от, шановні жителі такого-то будинку, тепер вам територія вільна, ставте свої автомобілі, ну, такого, звичайно, ми не зробимо. Ми реагуємо виключно на порушення правил дорожнього руху. В такому випадку, якщо є такі порушення, будь ласка, даний громадянин, знову ж таки, як Іванович сказав, лінія 102,
на місце в будь-якому випадку виїжджає екіпаж і на місці будуть розбиратися в даній ситуації. Дякую за відповідь. Якщо хочете, та, будь ласка, я хотів би додати. Та сама ситуація, якщо є проблема і потрібно спільно вирішувати, може звернутися в управління житлово-комунального господарства той самий мешканець або громада того будинку. І можливо буде змінити організацію дорожнього руху на цій дворовій території, встановивши відповідні дорожні знаки, якщо є така проблема. Дякую за відповідь. 619060. Слухаємо дзвінок і далі продовжимо розмову в студії. Говоріть, будь ласка. Алло, зірвався. Що ж, тоді я прошу режисера показати ще один сюжет, який яскраво характеризує ставлення наших і водіїв, і пішоходів до правил дорожнього руху щодо пропуску автомобілів екстреної допомоги. Служба порятунку диспетчера, Рада Шевчук, слухаю вас. Що горить? Вас зрозуміло, направляємо автомобіль. Перший, друге відділення на виїзд. Звільніть шлях рятувальникам. На жаль, на характерні сигнали спецавтомобілів в обласному центрі зважають не усі учасники руху. У цьому особисто переконалася наша знімальна група, долучившись до тренувального виїзду фахівців одного з підрозділів Державної служби із надзвичайних ситуацій. Та зробивши коло на спецавтомобілі найбільш проблемними для водіїв екстрених служб вулицями центральної частини міста. Рятувальники Хмельницького, виїжджаючи на будь-який виклик, намагаються найкоротші терміни прибути до місця пожежі. На сьогоднішній день в місті Хмельницькому є перелік вулиць, провулків, куди під'їзд обмежений. Ця інформація в нас є в кожній пожежно-рятувальній частині обласного центру. І підрозділення, слідуючи за певною адресою, об'їжджає ці перекриті провулки. Якщо мешканці самовільно перекривають дорогу, не даючи під'їзд екстреним службам до місця події, відповідно вживаються заходи, пишуться листи на органи влади. Всі водії завершують манер, кожен торопиться десь на роботу, в роботу. Навіть водій маршрутки, один. Дорогу для спецтранспорту із ввімкнутою сиреною та проблисковими маячками не поспішають звільняти не тільки водії, а й пішоходи. При цьому рухаючись інколи навіть у невстановленому місці. Вулиця Грушевського обабіч заставлена припаркованими автомобілями, під якими, до слова, знаходяться пожежні гідранти. Якби, не доведи Господь, у цій частині міста і справді виникла пожежа, рятувальникам довелося б залучати і правоохоронців, і додаткові спецзасоби. І не кожен громадянин звертає увагу на показчик пожежного гідранта. Тому він зупинив, припаркувався і пішов по своїх справах. В цей момент виникла пожежа, приїхали пожежно-рятувальні підрозділи. Значить, у нас один вихід – це використовувати найближчий водоісточник, який знаходиться біля цього гідранта. Водії транспортних засобів, прийміть вправо і зупиніться. Рухаємося далі. На Подільській ні водії, ні пішоходи не зважають на пожежний автомобіль. Увага на перехресті!
На перехресті Проскурівського підпілля та Кам'янецької ми разом із рятувальниками ледь не втрапили в аварію через те, що водії просто не зважали на попереджувальні сигнали пожежної автівки, порушуючи цим правила дорожнього руху. Рятувальникам доводиться балансувати між автомобілями, тому що не кожен автолюбітів в нашому місті Хмельницькому є ввічливим водієм, і не всі водії надають перевагу спецавтомобілям з включеними проблисковими маячками та сиренами. Варто зауважити, що наш експеримент відбувався у понеділок, коли на ринках, що розташовані на Львівському шосе, вихідний та задовго до часу пік. Отака картина на вулицях нашого міста. Що ж, на цьому сьогодні все, тема вичерпана. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.